Уяви, ти заснув личинкою, а прокинувся з крилами. Не у казці, не у фантазійному романі, не у сні. Це відбувається щодня. Прямо зараз. У лісах, садах, луках і парках. У тисячах непомітних лялечок, причеплених до гілок, стебел і листя по всій планеті. Ми звикли сприймати метеликів як щось само собою зрозуміле. Бачимо їх на квітках, фотографуємо, милуємось. Але якщо зупинитися і запитати, що насправді відбувається між личинкою і метеликом, відповідь виявляється однією з найдивовижніших загадок живої природи. Сьогодні ми поговоримо про одних із найдавніших і найзагадковіших істот Землі. Про тих, хто вміє повністю розчинити себе, буквально, клітина за клітиною, і народитися знову у новій формі. Про метеликів. Метелики – це комахи з ряду вузькокрилих – лепідоптера. Назва грецька – лепіс – вузка, птерон – крило, лускатате крило. І це буквально правда. Їхні крила вкриті тисячами мікроскопічних лусочок, плоских, наче черепиця на даху будинку. Саме вони і дають той неймовірний колір і візерунок, який ми бачимо. Але це ще не все. Деякі лусочки не просто пофарбовані. Вони структуровані так, що заломлюють світло на кшталт мікропризм. Звідси та металева, переливна синєва на крилах морфо або смарагдовий блиск деяких тропічних видів. Не пігмент, а фізика світла. На Землі налічується понад 20 тисяч видів метеликів. І це лише ті, що описані наукою. Нові види досі знаходять у тропічних лісах. Вони живуть на всіх континентах, крім Антарктиди. Від тропічних джунглів Амазонки до степів України. Від гірських вершин Карпат до міських парків і навіть пустель. Більшість метеликів відносно невеликі. Розмах крил від 1 см до 30 см. Але є і рекордсмени. Птахокрил королеви Олександри з Папуа-Нової Гвінеї, найбільший метелик світу, має розмах крил до 31 см. Це більше, ніж долоня дорослої людини. З іншого боку шкали – карликові синявці, чиї крила менші за ніготь. Тіло метелика ділиться на 3 чіткі частини – голова, груди та черевце. На голові 2 великих складних ока, кожне з яких складається з 1000 дрібних лінз. Вони бачать одразу у всі боки, розрізняють кольори і рух. Поряд пара вусиків. Це не просто прикраса. Вусики – найчутливіший орган нюху і рівноваги. Метелик відчуває ними запахи з відстані в сотні метрів. А ще хоботок. Тонкий, спіральний, як годинникова пружина. У спокої він згорнутий і непомітний. Але варто метелику сісти на квітку, він розкручується і занурюється в нектарник. Довжина хоботка у деяких видів перевищує довжину тіла. У польоті метелики виглядають легко і безтурботно, ніби просто пливуть за вітром. Але насправді це складна робота. 4 крила рухаються незалежно одне від одного, хоча й скоординовано. Передні і задні крила взаємодіють, створюючи підйомну силу і тягу одночасно. Деякі види можуть розганятися до 50 км на годину. Більшість, щоправда, летять значно повільніше – від 8 до 20. Метелики не долають простори заради спортивного інтересу. Кожен політ має мету – їжа, партнер, нове місце для яєць або рятівна втеча від хижака. Вони не літають проти сильного вітру. Коли погода псується – чекають. Вони взагалі дуже залежать від умов навколишнього середовища. Хмарно, холодно, вітряно – метелика не побачиш. Бо вони холоднокровні. Температура їхнього тіла залежить від зовнішнього тепла, а не від внутрішнього обміну речовин. Вранці, перш ніж почати день, метелик виконує своєрідну ранкову зарядку. Він розправляє крила і підставляє їх під сонячне проміння. Майже як сонячна батарея. Прогрівається. Лише коли температура тіла досягає потрібного рівня, зазвичай близько 25 градусів, він готовий летіти. Більшість метеликів активні вдень. Між ними і нічними метеликами є кілька відмінностей. У денних вусики закінчуються булавоподібним потовщенням. У нічних вони пір'ясті або нитчасті. Вночі активні зовсім інші гравці.
Дорослі метелики харчуються майже виключно рідкою їжею. Нектар квіток – основа раціону. Але не тільки. Деякі п'ють воду з калюж і вологого піску, так вони отримують необхідні мінерали і солі. Це явище навіть має назву – падлінг, від англійського «paddle» – калюжа. Іноді на вологій землі біля водойм можна побачити цілі скупчення метеликів, що буквально п'ють ґрунт. Деякі п'ють сік перестиглих плодів, а деякі тропічні види і взагалі вживають рідину з гною або розкладаючих тваринних решток заради натрію і амінокислот, яких бракує в нектарі. Так, у метеликів є свої гастрономічні секрети, далекі від романтичного образу збирача нектару. Їжа для дорослого метелика – це не ріст і не будівництво тіла. Тіло вже збудоване. Це чисте паливо для польоту і розмноження. Рости вони вже закінчили, ще на стадії гусениці. Дорослий метелик – це, по суті, літальна машина для передачі генів. Смакові рецептори у метеликів розташовані на лапках. Так, вони буквально куштують те, на що сідають. Торкнулась лапкою листка і вже за частки секунди знає, чи є тут цукор, чи підходить ця рослина для яєць. Чутливість цих рецепторів у деяких видів у 200 разів вища, ніж чутливість людського язика до солодкого. Якщо тобі цікавий світ природи, постав вподобайку і підпишись на канал. Нові відео про дивовижних тварин виходять регулярно. А ми продовжуємо. Розмноження у метеликів – це ціла драма з кількома актами. Починається з пошуку партнера. Самці багатьох видів патрулюють певну ділянку – поляну, узлісся, схил горба – і агресивно відганяють конкурентів. Повітряні бої між самцями виглядають як справжні дуелі. Вони кружляють навколо один одного, піднімаються вгору, пікірують. Переможець залишається, переможений відлітає. Вони впізнають один одного за малюнком крил і за хімічними сигналами – феромонами. Феромони виділяють спеціальні залози на крилах або черевці. Самиця може відчути запах самця з відстані в кілька сотень метрів. Самиця вибирає партнера сама, і вона надзвичайно прискіплива. Від якості вибору залежить не просто потомство, залежить уся стратегія. Де відкладуть яйця, на якій рослині виростуть гусениці, чи буде у них достатньо їжі і чи виживуть вони. Самиця не кладе яйця будь-де. Вона ретельно обирає конкретну рослину, свою кормову рослину, ту, якою харчуватимуться гусениці. Кожен вид метеликів пов'язаний з одним або кількома видами рослин. Наприклад, гусениці махаона їдять рослини родини зонтичних. Гусениці кропив'янки – виключно кропиву. І самиця визначає потрібну рослину знову ж таки лапками, буквально пробуючи поверхню листка перед тим, як відкласти яйця. Яйця дрібні, часто дивовижно красиві під мікроскопом. Кулясті, ребристі, ажурні, з унікальним скульптурним малюнком. Кожен вид має яйця власної форми. Їх може бути від кількох десятків до кількох сотень. І кожне – це початок однієї з найзагадковіших трансформацій у живій природі. І ось воно. Те, заради чого ми сьогодні тут. Метаморфоз. Слово грецьке – перетворення форми. Але навіть знаючи це, важко до кінця осягнути, що насправді відбувається всередині лялечки. Бо це не просто ріст і не просто зміна зовнішнього вигляду. Це щось радикальніше. Усе починається з яйця. Крихітного, з мікроскопічним зародком усередині. Через кілька днів або тижнів, залежно від виду і температури повітря, з яйця вилуплюється гусінь. Перше, що вона робить, з'їдає власну яйцеву оболонку. Вона багата білком і є першою їжею нового організму. Далі їжа. Тільки їжа. Гусінь – це машина для поглинання і переробки рослинної маси. Вона їсть листя майже безперервно, росте шалено швидко і кілька разів линяє, скидає шкіру, яка стала затісною, як стара сорочка. Кожен проміжок між линяннями називається інстар. Більшість видів проходять 5 таких стадій. За кілька тижнів гусінь збільшується в масі в тисячі разів. Гусінь при цьому зовсім не безпорадна, вона теж захищається. Одні отруйні і яскраво забарвлені, щоб попередити хижаків. Інші – ідеально замасковані під гілочки або пташиний послід.
Деякі вкриті волосками, що подразнюють шкіру і слизові. Виживання починається задовго до появи крил. А потім гусінь зупиняється, перестає їсти, шукає підходяще місце, тихе, захищене, прикріплюється шовковою ниткою і починає перетворення на лялечку. Зовні нерухомість, тиша. Здається, нічого не відбувається. Але всередині йде одна з найграндіозніших перебудов у живій природі. Тканини гусениці буквально розчиняються. Спеціальні ферменти розкладають майже всі клітини тіла. М'язи, кишечник, навіть більша частина нервової системи – все перетворюється на живий органічний бульйон із клітинних компонентів. Якщо в цей момент розкрити лялечку, всередині буде рідка маса. Жодної гусениці, жодного метелика. Щось між. Залишаються лише так звані імагінальні диски. Крихітні групи клітин, які сплять ще з часів яйця і несуть у собі повний генетичний план майбутнього метелика. Диски для крил, диски для очей, для ніг, для хоботка. Кожен свій. З цього бульйону і цих дисків, наче з конструктора Всесвіту, збирається абсолютно новий організм. Нові крила, нові складні очі, новий хоботок замість гризучих щелеп, нові ноги, нова нервова система, новий спосіб дихати, рухатись, сприймати світ. За 2 тижні, а іноді й менше, з лялечки вибирається істота, яка не має майже нічого спільного з тим, що туди зайшло. Крім генетичного коду і, як виявилось нещодавно, деяких спогадів. Щойно вилупившись, метелик ще не готовий летіти. Його крила вологі, зім'яті, схожі на мокрий папір. Він повисає вниз головою і починає качати гемолімфу, власну кров, у жилки крил. Крила розправляються, твердіють, набувають форми. Цей процес займає від 30 хвилин до кількох годин. Якщо щось піде не так у цей момент, крила залишаться деформованими назавжди. Перший виліт – завжди найвідповідальніший момент. Дослідники з університету Джорджтаун провели такий експеримент. Навчили гусінь асоціювати певний запах із неприємним відчуттям – легким електричним подразненням. Гусінь швидко навчилась уникати цього запаху. Потім вона стала лялечкою, а потім – метеликом. І метелик теж уникав того запаху. Попри те, що його мозок під час метаморфозу фактично розчинився і зібрався наново, частина нейронних зв'язків, пов'язаних із цим спогадом, збереглась. Пам'ять пережила смерть і переродження тіла. Але що це означає? Якщо мозок розчинився, де зберігався спогад? У структурі нейронних з'єднань, навіть після їхнього часткового розпаду, залишаються молекулярні сліди, які відновлюються при складанні нової нервової системи. Це відкриття перевернуло уявлення науковців про природу пам'яті і свідомості. Чи це завжди лише про клітини, чи існує щось глибше? Метелик-монарх – маса тіла менше грама. Розмах крил – 10 см. І щороку він здійснює одну з найграндіозніших міграцій у світі комах. Долає шлях до 4000 кілометрів. Із Канади і Північних Штатів, США, до гірських лісів Мічоакана у Мексиці. Але найприголомшливіше не сама відстань. Це те, що жоден конкретний метелик ніколи раніше цього шляху не робив. Популяція монархів змінює кілька поколінь за літо. Восени летять правнуки тих, хто прилетів навесні. Вони летять туди, де ніколи не були, і знаходять ті самі дерева, на яких зимували їхні предки. Як? Учені виявили одразу кілька механізмів. Магнітне поле Землі. Маленькі залізомісні частинки в тілі метелика реагують на нього як компас. Положення Сонця. Є спеціальні клітини в антенах, що вимірюють кут Сонця і коригують курс залежно від часу доби. Поляризоване світло хмарного неба. Можливо, навіть хімічні сліди від попередніх поколінь. Це навігаційна система, яку жоден інженер не проєктував. Вона просто є, закодована в генах. Ці метелики – живі докази того, що деякі знання не потрібно здобувати. Їх можна просто успадкувати. Ми бачимо крила метеликів яскравими і красивими.
Але те, що бачать самі метелики, зовсім інше. Очі метеликів сприймають ультрафіолетовий спектр, той діапазон, який людське око не бачить взагалі. А значить, малюнок на крилах, який ми бачимо у видимому світлі, це лише публічна версія. Під ультрафіолетом крила виглядають абсолютно інакше. З'являються нові смуги, плями, контури, сигнали, невидимі для нас. Це паралельна реальність, прихована від людського ока. Ультрафіолетовий малюнок читається лише для своїх. Він може сигналізувати: «Я здоровий і сильний», «Я з правильного виду», «Я готова до спарювання» або «Не підходь, я отруйний». Дослідники, використовуючи камери, що знімають в ультрафіолеті, відкрили цілу нову мову – мову крил. І виявилось, що деякі метелики, які нам здаються однотонними і непоказними, у своєму власному діапазоні є справжніми витворами мистецтва. Ми просто не маємо очей, щоб це побачити. До речі, ще одна дивовижна деталь. Деякі метелики зимують у дорослому стані. Лимонниця може прожити до 10 місяців. Вона ховається в листяній підстилці або порожнинах кори і чекає весни. Її тіло виробляє власний антифриз – гліцерол, який не дає клітинам замерзнути. У метеликів багато ворогів. Птахи найголовніші, але також павуки, богомоли, хижі комахи, ящірки, дрібні савці. На стадії яйця і гусениці ще й паразитичні оси й мухи, що відкладають яйця прямо в тіло жертви. Виживання – постійний виклик на кожній стадії. Перша стратегія захисту – бути непомітним. Багато метеликів забарвлені під кору, листя або навіть пташиний послід. Але чемпіон маскування – вид Каліма інахус із Південно-Східної Азії. З закритими крилами він абсолютно нагадує засохлий лист, аж до жилок, пошкоджень краю і навіть цвілевих плям. Помітити його на гілці майже неможливо. Друга стратегія – злякати. Деякі мають на задніх крилах великі округлі плями, так звані очі. Якщо птах підлітає занадто близько, метелик різко розкриває крила і раптово дивиться на хижака парою величезних очей. Ефект несподіванки дає кілька коштовних секунд. Достатньо, щоб втекти. Третя стратегія – бути отруйним і кричати про це кольором. Яскраво-помаранчевий монарх токсичний, накопичує серцеві глікозиди з молочею, якими живилася гусінь. Птах, що одного разу скуштував монарха, надовго запам'ятовує це поєднання кольору і неприємного відчуття. І четверта, особливо хитра стратегія – мімікрія. Цілком їстівні метелики еволюційно скопіювали забарвлення отруйних видів. Вони не отруйні, але виглядають як отруйні. І хижаки обходять їх стороною. Метелики – одні з найважливіших запилювачів на планеті, поряд із бджолами і джмелями. Переносячи пилок із квітки на квітку під час живлення, вони забезпечують розмноження сотень видів рослин. Деякі квіти налаштовані саме на метеликів, мають довгі вузькі трубки-нектарники, куди може дістатись лише довгий хоботок. Але є ще одна роль, менш очевидна і дуже важлива. Метелики – біоіндикатори, тобто індикатори здоров'я екосистеми. Де їх багато і різноманітно, там чисте повітря, різноманітна рослинність, відсутність надмірних хімічних добрив і пестицидів. Де вони зникають – це тривожний сигнал. За останні десятиліття популяції багатьох видів метеликів суттєво скоротились через знищення природних луків і лісових узлізь, монокультурне землеробство, надмірне використання гербіцидів і зміну клімату, яка зрушує строки цвітіння рослин і льоту метеликів. Деякі рідкісні види вже занесено до червоних книг. Гусінь є важливою їжею для птахів, особливо в гніздовий сезон. Саме нею вивидовують пташенят. Лялечки стають жертвами паразитів. Дорослі метелики – кормом для птахів, комах і павуків. Вони вплетені в харчові мережі на всіх рівнях і є незамінною ланкою в екосистемі. Якщо ти хочеш побачити більше метеликів поряд, все дуже просто. Посади у своєму саду або на балконі рослини-нектарники – лаванду, будлею, чебрець, конюшину. І залиш кілька куточків дикими, некошеними і непрополотими.
Кропива, наприклад, кормова рослина для гусениць, кропив'янки, павичого ока і адмірала. Нікчемний бур'ян для людини – цілий дитячий садок для метеликів. Якщо це відео тебе здивувало, підтримай канал лайком і підпишись, щоб не пропустити нові відео про дивовижний світ природи. Метелик – це, мабуть, найточніша метафора перетворення, яку природа будь-коли вигадала. У гусениці немає крил, немає навіть натяку на те, що буде далі. Лише апетит і рух. І все одно вона повністю розчиняється, відмовляється від усього, що має, залишаючи лише потенціал. І саме з цього потенціалу виникає щось зовсім нове. 20 тисяч видів, кожен зі своїм малюнком, своїм маршрутом, своїм способом вижити. Від тропічних птахокрилів розміром із долоню до крихітних блакитних метеликів українських луків. Від монархів, що знаходять дорогу через континент, до непомітних крил, що несуть у собі картини, які ми не здатні побачити. Вони живуть поруч із нами – в садах, на луках, у лісах. Вони старіші за квіткові рослини, адже перші метелики з'явились ще до того, як квіти стали квітами. Вони пережили масові вимирання і льодовикові епохи. Наступного разу, коли побачиш метелика на квітці, зупинись на мить. Подивись уважніше. Цей легкий помах крил пройшов через повне руйнування і відродження, через пам'ять, яка пережила переродження, через навігацію без карти, через мову, яку ми не бачимо, через мільйони років еволюції і через 2 тижні всередині лялечки. Величезне дякую за перегляд. Нам дуже приємно, що ви розділяєте нашу любов до всього живого. Сподіваємось, ваш день буде таким же яскравим, як оперення папуги, і таким же спокійним, як капібара в басейні. Бережіть себе та природу навколо. Всім па-па!